Добрий вечір. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Сьогодні тема нашої програми – доброчинність. І будемо говорити ми про неї з директором благодійного фонду «Карітасом» отцем Іваном Данкевичем. Добрий вечір, пане отче. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от все-таки Біблія закликає справді творити добро. Чи завжди, по-перше, це так просто робити? І чи завжди це треба робити? Таке дуже широке запитання, але, власне кажучи, на нього треба відповісти. Якщо Біблія закликає, значить треба. Насправді, кожна людина, в кожну людину вкладено Богом бажання добра, бажання співчуття, бажання допомоги потребуючим. І кожна людина, звичайно, може робити, і кожна людина повинна робити це добро. І це цього закликає не тільки Бог, але закликає совість і закликає серце людини. Так. Але чи завжди насправді потрібно робити його? От я так думаю, може хтось цього не заслуговує, чи такого не буває? Ну, бачите, кожна людина, вона заслуговує на те, щоб бути доброю. Але коли ми обернемось навколо себе, ми шукаємо цього добра. Але коли подивимось в дзеркало, чи ми самі його випромінюємо? Це дуже важливо, тому що коли хочеш щось взяти, потрібно завжди дати. Тобто виходить, що це якась своєрідний обмін, буду так казати, так? Що ти, коли робиш добро чи якусь доброчинність, то ти сподіваєшся, що тобі віддасться, чи ні, чи це неправильно? Звичайно, що віддається. Віддається найперше в моральному стані. Але розумієте, коли Бог вклав людині бажання робити добра, людина не має бути бізнесменом, що от я тобі, а ти мені. Бажання робити добра, воно вже завжди походить із самого творіння Бога, тому що Бог є любов. І джерело творення добра є саме любов. Любов до Бога і любов до ближнього. Тобто треба творити добро і не чекати подяки. Людина створена робити добро. Ну, для мене, наприклад, це звична річ. Але так. Люди цього багато хто не розуміє. Що як це можна, от я тобі зробив добро, а ти, гадюка, пішов і там... Щось мені погано відповів. Ну, бачите, є велика помилка жити життям інших людей. Що це означає? Тобто, коли я дивлюся на іншу людину і бачу в неї негатив, і починаю цим негативом жити, думати про нього, переживати, це так, як вірус заражає моє серце і мою душу. Я перестаю жити собою, а починаю жити життям іншої людини. Не потрібно зважати на те, хто як відповість. Вмієте, кожне слово людини, кожен вчинок іншої людини – це є наслідок її освіти, культури, ментальності, виховання. Тому якщо я буду зважати на всіх, хто що скаже, хто що подумає, я перестану жити сам собою. Ну, це прекрасне правило. Насправді ніколи не треба жити життям інших людей. Але, отче Іване, от зараз все-таки пора така непроста у нас. Так, криза приводиться все до, на жаль, страшного зубожіння. А бідність, вона і на людину діє страшно. Вона її, я б сказала, підриває зсередини. Що з цим можна зробити? Ну, насправді бідність – це не є сучасне поняття. І дуже часто бідність, вона завжди була всі епохи і всі часи. Але дуже часто людина сама себе робить бідною. Як це розуміти? Дуже просто. Зважмо на те, що ми зараз маємо, які засоби, які ресурси. Ми завжди є незадоволені. Нам завжди не вистачає, нам завжди бракує. Гляньмо на наших попередників. Так, не було цих засобів, не було цих ресурсів. Але вони були щасливі. Коли жили 10-12 в одній хаті, спали на п'єцу, їли з одного казана, але вони співали, сміялися і раділи. Вони не мали машин, не мали мобільних телефонів, не мали засобів літаків пересуватися, вони не мали тролейбусів, автобусів, але вони раділи і веселилися. Чи вони були бідніші від нас, чи ні? Ну, вони були багатші. О, значить, проблема не в тому, що є в нашій кишені, а проблема в тому, що є отут. І від цього дуже багато залежить. Якщо тут пустота або чорне, негатив, песимізм, зло, зависть, то людина завжди є бідна. Знаєте, немає багатих людей. Один гарний письменник сказав, що немає в нас багатих людей. Є бідні люди з мішками грошей.
Ну, це вже інші крайнощі, так, так, мені але, здається, але, правда? Але насправді воно так є. Бідність сама по собі починається не з гаманця, а починається з серця. Наші очі, дзеркало людини, каже Біблія, є очі. Якщо ми дивимося на інших і бачимо добре, це вже є багатство людини. Але якщо ми дивимося на інших і бачимо суцільний негатив, це вже є бідність людини. Ну, прекрасні формули, мені здається. Але, очі, Івана, але все-таки бідність, вона, може, навіть немає в тебе всередині цього, але вона тебе змушує втрачати гідність, вона тебе просто принижує насправді. Я б сказав навпаки. Людина спочатку втрачає гідність, а потім стає бідною. Як ви це пояснити? Дуже просто. Що приводить до бідності? Небажання власної гідності людини. Я б зараз розрізнив бідність, яку мають зараз справді люди, дуже багато людей, ті самі пенсіонери. Я собі не уявляю, як можна жити на 1200-1500 гривень в місяць. І це справді є трагедія для цих людей. Але, так, і вони просто навіть не здатні вже нічого змінити. Але ми не бачимо. Я знаю, чому не здатні? Тому, хто що сказав, що вони не здатні? Тому що вони вже старі. Хто сказав, що вони не можуть прийти і висловити свій протест? Хто сказав, що вони не можуть сказати, ми так не хочемо жити? Можуть. Чому цього не робиться? Тобто, розумієте, дуже, дуже важливо, тому що система попередня притупила гідність. Попередня система знищила гідність цих людей. І їх тиснути, і вони добре. Тому спочатку людина губить гідність, а потім стає бідною. І не навпаки. Мені здається, часто трапляється, що людина насправді не має засобів до існування і вже котиться в прірву. Тобто вона не шукає чомусь їх. Вона не шукає, де знайти роботу собі, як все-таки заробити хоч копійчину. Чому це так відбувається? Тому що дуже часто бути бідним є вигідно. Ну, а в чому ж тут вигода? Вигода в тому, що людина... От ми, коли починали діяльність в нашому фонді, ми приходили до людини, справді, на наш погляд, там були проблеми. Там і з дітьми, і з сім'єю, і з баченням, і з вихованням, там були, ну, на наш погляд, я ще раз підкреслюю. І коли ми підходимо і кажемо, слухайте, у вас є проблеми, а ці люди кажуть, а хто вам сказав, що у нас є проблеми? Нас це задовільняє. Нам так добре. Розумієте, дуже часто із нашого погляду людина бідна, підходиш, каже, ви бідна? Ні, мені добре. Ну, але ви не маєте за що купити, не маєте за що придбати, але мені добре. Ну, зрештою, так, і безхатченкам теж подобається жити на волі. Так, це і стиль життя, це і філософія життя цих людей. Тому я би тут розрізняв бідність як вигода, і бідність як справді є необхідність, чи бідність як крайність. Ті люди, які не хочуть бути бідними, вони щось роблять. Ті люди, яким це подобається, їх це влаштовує. І бідні люди завжди були. І століття, тисячоліття тому назад. І будуть після нас також. Тих, яких ми вважаємо бідними. Але вони дуже часто себе не вважають бідними. Я знаю, ви наводили мені приклад про американських бідних, які дуже цікавий експеримент проводили. От зараз розкажіть нашим глядачам про те, як вони хотіли поселити бідних в пентхауси. Так, ну справді, знаєте, оце... Це, мені здається, показник. Так, дуже є популярні різні соціалістичні були ідеї 50-ті, 60-ті роки, і в тому числі і в Америці. І от в 1954 році штат Міссурі, Сент-Луїзі, створили цілий комплекс будівельний. 31 будинок, 11-поверхові будинки, вся інфраструктура, школи, магазини, все. І звезли в цей сіті великий центр. Тобто місто для бідних. Місто для бідних, але з усіма умовами. Тобто для звичайних, простих людей, але усі умови були. І в 1970 році, буквально навіть 30 років не пройшло, його змушені були закрити. Чому? Тому що, знаєте, філософ Паскаль сказав, що бідність є заразна. Тобто звезли їх в одне місто,
І замість того, щоб люди справді хотіли щось і робити, почали розвиватися. Почався бандитизм на надзвичайних розмірах. Почалися інші погані речі в школах, магазинах. Тобто це все, що було створено для цих людей, воно все занепало. Ну, може, вони просто не цінували, тому що це впало їм з неба. Про що ми і говоримо? Тому людина, яка каже, яку ми вважаємо бідною, вона не каже, що вона бідна. Її це влаштовує. І дуже часто так буває, що люди, яким ми допомагаємо, вони не цінять того, що ми робимо. Дуже часто так бувало, що в нас були сім'ї, наприклад, ми їм давали гуманітарний одяг. За тиждень ми приходили, він валявся по землі. Той, що наші діти носять місяцями, він вже був непотрібом. Чому? Тому що не ціниться. Тому дуже важливо пам'ятати, що спочатку гідність. Якщо вона втрачається, тоді приходить бідність. Отче Іване, а от таке твердження в Біблії про те, що продайте свої палаци і віддайте милостиню, і тоді буде вам на небі велике багатство. От наскільки це буквально треба сприймати? В Біблії ніде не написано, що Бог говорить, що бути багатим є гріх. Мається на увазі, щоб не мати прив'язання. Тобто не гроші керують людиною, а людина керує грошима. Ну, але насправді ж мамона так швидко псує їхні серця, що вона якраз і починає керувати ними. І ми знову повертаємось до початку. Ми дивимось на інших, їх судимо і перестаємо жити собою. Розумієте, наша душа – це так, як от вода, яка тече з крана. Якщо буде текти брудна вода, ми її пити не будемо. Так. Якщо вона буде постійно текти, ми ставимо або фільтр, або шукаємо інше джерело води. От наша душа так само є, оце, що в неї входить. Якщо заходить брудна інформація, негатив, от заражаємось. І потім з переповненого серця уста промовляють, каже Христос. Тобто те все, що ми сюди запустили, ми потім про це говоримо. Ми не говоримо про щось добре, бо зайшов бруд. Ми говоримо про осуд, про інших, які вони погані, які вони нездалі, що вони поганого роблять, як вони так можуть, як їм дозволяє совість, а друге, третє. Не треба так робити. Ми втрачаємо дорогоцінний час для того, щоб в цей час робити щось добре. Повернемося до добра і до доброчинності. У нас зараз, мені здається, що багато все-таки розвелося, тут не будемо заперечувати, правда, це шахраїв всяких, які ходять з цими всіми скриньками, збирають гроші. Наші люди довірливі, вони туди їх кидають і фактично таким чином підтримують ту, не знаю навіть, що це сказати, шахрайство. Як ви взагалі до цього ставитесь? Ну, є інколи моменти, коли справді є потреба в цьому. Без сумніву. Але є моменти, коли справді є зловживання. Так. Їх насправді дуже важко розрізнити. Для цього просто треба знайти час для того, щоб це взнати. Нам легше кинути гривню і поїхати, так. Ніж стати і поспілкуватися. Тому дуже, а потім нарікати, от шахраї, так, але ми самі там кидаємо. Знаєте, в Біблії дуже гарно написано, нехай спотіє твоя долоня, перше ніж ти даш комусь милостиню. А що це означає? Тобто, ми є відповідальні не тільки, як ми заробляємо, але так само є відповідальні, як ми витрачаємо ці кошти. Тобто, перше ніж комусь дати милостиню, ми маємо пересвідчитися, що це справді людина потребує. Ну, а як пересвідчитися? Ну, от все правдиво, фотографії показують, документи, довідки з лікарні. Як пересвідчитися? Ви знаєте, проста статистика. І з тих людей, що ми з вами почали говорити про них, 10 людей, які звернулися до вас на телебачення, потім ви направили їх до нас, і ми вивчили їхні справи, почали дзвонити в лікарні, іншим, по своїх каналах. І з 10 людей, яких ви до нас направили, тільки одна людина принесла всі необхідні документи на допомогу. Розумієте? Тобто для цього справді потрібно час. І також потрібно не боятися говорити. Не боятися запитати і не боятися направити до... Я не вважаю себе великим фахівцем, але ми в цій сфері вже 15 років. І коли людина приходить до мене і каже, що вона чогось потребує, буквально 3-5 хвилин,
я для себе визначаю, чи ця людина справді потребує спілкування, чи ця людина крутить. Бачите, у всіх немає таких навиків. Але скажу вам відверто, от коли йде хтось з цією скринькою, припустимо, так, навіть в маршрутку заходить, я розумію, що я не можу і не встигну перевірити, я не кидаю ці гроші. У мене от в душі якось мені неприємно, що мені здається, що може я скупа, хоч це не так. І ну, якось мені все-таки не дуже добре. Мені здається, що от я, значить, не доброчинна, якщо я маю сумнів. Ми говорили про те, що Богом вкладено в людину робити милосердя. Бог дав людині відчуття співчуття і відчуття милосердя. І дуже часто цим маніпулюють ті, хто цим зловживають. Вони дуже гарні психологи. Вони дуже гарно знають, де можна натиснути на жалість, де можна зманіпулювати для того, щоб людина потягнулася в гаманець і витягнула цю довгожданну купюру і поставила там, де потрібно. Тому це дуже важливо пам'ятати, що є справді потребуючі, а є дуже великі маніпуляції, пов'язані з цим. Отже, Іване, ще такий момент. От одна моя подруга мені колись сказала, от що ж ти не допомагаєш своїм рідним, може в тебе немає такого багатства, але ти даєш іншим. І я вже теж собі почала думати, що ж я даю іншим. Справді, я не дуже там сильно якби багата, ну зовсім можна так сказати, але достатньо. Можливо, така думка має право на існування, чи все-таки потрібно давати? Ну, є приказка, своя сорочка завжди ближче до тіла. Ми не можемо не виконати те, що є нашим обов'язком щодо наших рідних і близьких. Але, знову ж таки, пам'ятати, що не завжди давати є добре. От слово благодійність. Так. Благо діяти. Тобто робити добре. Робити добре – це не означає робити те, хто що хоче. А робити добре, тобто бачити добрий результат. Якщо приходить до мене людина і каже, мені там потрібні кошти, я бачу людина руки, ноги, голова на місці. Кажу, будь ласка, візьміть, позамітайте територію. Чи візьміть зараз граблі, погрибайте листя, зберіть і щось, якісь пару гривень отримаєте. Я на це не можу. Ну, вибачте. Тобто, якщо, наприклад, підходить людина і каже, я хочу там певні кошти, на що? Якщо є благом робити те, що давати людині на випивку чи на інші речі, а це вас нехай не обходить, це ви головне дайте, а це інше вас не обходить, це неправильний підхід. Це неправильний, в принципі, підхід. Ви дайте, а все інше вас не обходить. Ні. Знаєте, справді, колись я також дивився історію, справді, колись, там, попередні століття, коли служилися там урочисті гарні богослужіння в храмах, завжди із навколишніх сіл сходилися люди і ставали в черги, і їм давали так, там копієчку, дві. Але це були справді бідні люди, які потім за ці пожертви йшли, щось собі купляли, необхідні речі, і їхали назад в село, і там їх використовували. Зараз ви не побачите бідних так, людей. Так, а от я от якраз, до речі, до цього моменту хотіла підійти, почуй, Іване. От під церквами теж стоїть багато таких, які прохачів, які просять. От як з ними бути? Ну, нас під церквою немає. Хоча була спроба, знаєте, коли тільки відкрилася церква, була спроба приходити цим людям і просити. Я виходив завжди до них. Виходив і спілкувався з ними. Тратив на це час. Так, і що вони вам говорили? Ну, от перше питання, на що ви збираєте? От мені треба хліба. Я кажу, добре, йдемо, інше приміщення. Так завжди на кожній службі, там, чи заупокійна служба, чи завдаючи панахида, чи парастас, завжди залишається якийсь хліб до хліба. Священник не може сам цього спожити, і завжди залишається. Завжди стараємось давати тим, хто справді потребує. І завжди, хочеш хліба, будь ласка, от хліба, хліб до хліба, ще будеш мати якісь крупу чи що інше, чи що не потрібно готувати. Що ще потрібно? Одяг. От є люди, принесли одяг, який їм не буде потрібний. Вибери, будь ласка, собі, що тобі тут потрібно, ще що. А ще може би пару гривень, на що? Ну, я кажу, ні. І все. Тобто те, що людина, на що людина говорила,
вона це отримала. Але гроші на алкоголь ми не даємо. І я принципово цього не даю. Це, думаю, правильний підхід. Отче Іване, у нас дуже мало залишилось, на жаль, часу, і така цікава тема. Мені здається, що близька зараз усім. Все-таки, от ви очолюєте благодійний фонд «Карітас». В чому все-таки в «Карітас» допомагає? От в чому її реальна благодійність, реальна допомога? Ну, насправді, ми прийшли, знаєте, не малий шмат, ми вже 15 років, і різні були етапи цієї діяльності. І це дуже такий необиякий досвід. Чому? Тому що ми спочатку починали справді з дітей вулиці, яких були багато на вулиці. Так, я пам'ятаю ці часи. Хатченків потім готували. Ми потім знаходили можливість допомагати тим, хто справді цього потребував. Але коли ми побачили, що немає зворотнього зв'язку, тобто між тим, кому ми допомагаємо, і ті, кому ми допомагаємо, не роблять нічого для того, щоб щось змінити, ми трошки змінили нашу стратегію. Ми зараз стараємось підставити плече тим, хто справді опинився в кризовій якійсь ситуації, тим, хто справді є потребуючий, для того, щоб людина через це плече змогла встати і піти далі. Ну, а якийсь приклад можете навести, наприклад, якусь таку історію людини, яку, власне кажучи, ви справді допомогли? І вважаєте це реальною допомогою? Ну, наприклад, дуже гарна історія. Дівчина, яка була напівсиротою. Вона дуже гарно вчилася, але не мала навіть елементарних засобів до навчання. Ми з іншими добродіями постаралися, придбали для неї ноутбук, надали певну підтримку, і вона зараз вчиться в одному з найкращих університетів України на бюджеті. І це насправді велике. Має досить такі перспективи до навчання за кордоном. Якщо б ми в свій час не підставили плече, цього всього могло б не статися. Тобто і таких прикладів справді немало. І задля цього, коли бачиш, коли приїжджає ця дівчина посміхнена, розказує, ділиться своїми враженнями, своїми переживаннями, насправді є дуже добре на серці. Так, дуже гордість справді, і радість. Так. Ну, кажуть, що благодійність – це рай. Це є відблиск раю. Це ще не рай. Рай повністю буде у небі. А ну, принаймні, я думаю, що це такі відчуття. Правда, у вас, коли оцю дівчину ви бачите, у вас є щось таке в душі? Звичайно. Звичайно, приємно, тому що людина досягнула, і вона зараз робить те, що вона хотіла робити. І вона це визнає, без вас я би цього не могла зробити. Отче Іване, у нас вже дуже мало часу залишилося, але що ви все-таки хотіли останні отакі, от якісь настанови нашим глядачам щодо благодійності і взагалі добра для інших людей? Ну, насправді хотілося б зацитувати на кінець вже тепер святу мати Тересу, яка завжди говорила, що незважаючи ні на що, незважаючи ні на кого, не переставайте робити добро. Гарні слова. Завжди є дуже багато перешкод, дуже багато зневіри, дуже багато інших таких недобрих речей, але не треба на це зважати. Завжди старатися робити добро, справді благо для інших. Гарні слова. Я вважаю, що мати Тереза, між іншим, жила в країні, яка при всій бідності, вона найбідніша, вважається найщасливішою країною. Це Індія. Так. Ну а що ж, всім глядачам кажу до побачення. Зустрінемось під абажуром.